вітання шановним телеглядачам. В ефірі телепроект «Агроолімп». В студії для вас працює журналіст Альона Новічкова. Сьогодні ми будемо говорити про хід весняно-польових робіт року 2017-го. З якими думками, проблемами і можливостями підходять наші аграрії до цього комплексу робіт? Які думки про врожай 2017 року? І що про це думає наша наука? Про це не тільки сьогодні на «Агроолімпі» з моїми шановними гостями. Ліворуч від мене Вячеслав Соколов, директор селекційно-генетичного інституту Національного центру насіннєзнавства та сортовивчення Національної академії аграрних наук. Поруч з ним Микола Литвиненко з відділу селекції та насінництва пшениці селекційно-генетичного інституту Національного центру насіннєзнавства і сортовивчення Національної академії аграрних наук, доктор сільськогосподарських наук, академік. Праворуч від мене Анатолій Лінчевський, за відділу селекції та насінництва ячменю селекційно-генетичного інституту Національного центру насіннєзнавства та сортовивчення Національної академії аграрних наук, доктор сільськогосподарських наук, академік. Мої вітання, шановні. Дякую, що знайшли можливість і бажання завітати на Агроолімп і поділитися своїми думками і баченнями. Отже, перш ніж ми розпочнемо спілкування з нашими вченими-селекціонерами, кілька цифр. В 2016 році під врожай року 2017 було посіяно 763 тисячі гектар озимих на зерно, що становить, за даними департаменту, 101% до можливого прогнозу, у тому числі 510 тисяч гектар озимої пшениці, 251 тисяча гектар озимого ячменю і посіяно 138 тисяч гектар озимого ріпаку. Цьогорічний комплекс весняно-польових робіт обійдеться аграріям у 6,5 мільярдів гривень. Сільгосптоваровиробники нашого одеського регіону забезпечені власними коштами, фінансами та матеріальними ресурсами на суму 4,7 мільярди гривень. Буде задіяно у комплексі весняно-польових робіт практично 10 тисяч тракторів і практично 14 тисяч одиниць посівної та ґрунтообробної техніки. Але є одна з проблем, одна з найголовніших проблем, як зазначають аграрії та експерти, в Україні була перервана і призупинена сертифікація насіння. Як зазначають спеціалісти, цей процес безпосередньо в Україні не переривався з часу закінчення Другої світової війни. А ось у грудні 2016-го цей процес призупинено. Дуже багато аграріїв запитують у посадовців і у чиновників, коли ж розпочнеться сертифікація. Власне, чи дійсно це є проблемою, В'ячеслав Михайлович? Навіщо сьогодні, власне, сертифікація, якщо це процес, який має робити орган державної представницької, да? Державна насіннєва інспекція, яка була раніше, потім це була інспекція сільського господарства. Власне, по Одеській області це серйозна проблема, і якщо все ж таки не буде проведена сертифікація, комплекс весняно-польових робіт пройдемо? Розумієте, сама сертифікація насіння – це процес допущення такого важливої частини виробництва, як сорти і насіння, до виробництва. Це дуже висока складова, яка по окремим культурам сягає до 40% в долі врожаю. І тому сама якість насіння, це просто незрозуміло, як агроном буде визначати норму висіва, як буде визначати хазяйственну, господарську цінність цього насіння. І тому сертифікація необхідна. Але необхідна вона і особливо це нагальна проблема для такої установи, як селекційно-генетичний інститут і других, які ведуть первинне насінництво. Тому що якщо ми не отримуємо сертифікати на наші питомники, то навесні, десь у травні місяці, в червні стане проблема апробації сортів і подальше їх розмноження. Я думаю, що цю проблему чітко розуміють і в наше керівництво, і в міністерстві. На прошлій неділі пройшла селекторна нарада, де заступник міністра оголосив, що дана вказівка, створюється державне підприємство, яке бере на себе відповідальність за сертифікацію насіння. Процес створення державного підприємства вимагає якогось часу. Весняно-польові роботи вже ось-ось.
на сьогодні була запланована зустріч в міністерстві всіх представників насінництва, її перенесли на вівторок, де будуть обсуждати, які превентивні мери необхідно прийняти для того, щоб все-таки сертифікати отримати. Суть така, що насіння, яке ми будемо використовувати весною, воно вирощено, проведена його апробація, воно почищене, воно затароване, і господарським контролем вже визначена його насіннева якість. Але сертифікат, схожість, це тільки частина, яка 20% займає самої підготовки насіння. Тому виробники насіння готові, і ми подаємо свої пропозиції, що нехай ці служби, які починають робити, беруть ці зразки, а ми будемо все-таки реалізувати своє насіння, рекомендувати виробникам користуватись тими даними, які ми маємо в своїх наукових лабораторіях. Що це буде за державне підприємство, яке буде проводити сертифікацію? Яка його воно так структура? Воно так десь і називається. Державне підприємство – це центр по сертифікації насіння, який створюється, і буде відповідальність від Держінспекції, переходить до Міністерства аграрної політики. Я знаю, що наступного тижня відбудеться велика нарада саме в селекційно-генетичному інституті за участю новопризначеного голови облдержадміністрації. Власне, що будете говорити і хто буде брати участь? Ну, ви розумієте, такі складні погодні умови і економічні умови, які склалися для виробників, для аграрників, як нашої області, так в цілому України, вони дуже відрізняються від традиційної ситуації. Ми мали пізні сроки сівби, ми мали проблеми з вологою при посівбі, і це впливає на розвиток наших основних зернових культур, які створюють це озима пшениця, озима ячмінь. Ми назвали цифри, яка доля, це понад 800 тисяч гектар. І тому якраз ми визначаємося, наші вчені, про це будуть нижче казати мої колеги, ми визначаємося зі станом рослин, як треба, що які заходи треба прийняти, тому що на дворі вже весна, сьогодні буде саме висока температура, і в нас завжди були февральські вікна, коли проводилися сільськогосподарські роботи. На жаль, так ситуація складається, що при такій ситуації неможливо проводити ту підкормку, яка була мерзлотали почви. Тому треба прийняти такі рішення, які б все-таки дали можливість відновити вегетації наших озимих, дати можливість підтримати їх для того, щоб все-таки отримати урожай. Це перше. І друге, взагалі-то треба і визначитися із набіром культур, як відноситись до інших ярих культур, як ярий ячмінь, який може підтримати, як бути з горохом, це дуже важлива культура, соняшник, кукуруза. Тобто на цій нараді ми будемо старатися дати такі рекомендації, обсудити з виробниками, щоб все-таки вдало стартанути. Кваліфіковано стартанути. З вашого дозволу і з дозволу моїх шановних гостей ми розділимо програму на два блоки. Ми почнемо з озимої пшениці, Микола Антонович поговорить, і потім надамо слово Анатолію Адамовичу. Ми такий формат наради перенесемо сьогодні в студію, так як в залі проходить, так і сьогодні на Агроолімпі. Микола Антонович, кожного разу, коли ви приходите до мене на ефір, звучить із ваших вуст, із вуст ваших колег, говорячи про ситуацію, яка сьогодні на полі, можна сказати, що вона нетипова. Це ми чуємо кожної зими. Що таке типова ситуація і чому цьогоріч знову нетипова? Ну, якщо говорити за типовість, то вона в якійсь мірі визначається середньобагаторічними показниками. Ну, температурного фактору, кількості опадів, як складається хід, призимівлі і таке інше.
І, можливо, хтось і знаходить якусь аналогію, наприклад, минулого року і цього. Взагалі-то я хочу сказати, що ця аналогія, вона, мабуть, є закономірністю, бо ми останні, по крайній мірі, десь років 10-15 сіємо озимі культури, в тому числі озиму пшеницю, все пізніше і пізніше. Це викликано декількома факторами, я назву тільки основні. Це, безумовно, ті глобальні зміни клімату, які відбуваються. Хоч у нас нема чітких якихось рекомендацій з цього приводу і нема чітких даних з цього приводу. Але я, от, наприклад, за 25 років проаналізував, то ситуація складається таким чином, що ми сіємо десь на дві неділі пізніше, ніж середньобагаторічні. Вегетація припиняється на 18-20 днів пізніше, тобто вона вегетує набагато довше. Температура, кількість опадів в період від відновлення вегетації до виколошування збільшилась, але температурний фактор також піднявся. І таким чином водний режим, який складається в ґрунті, він більш жорсткий, тобто це не дало якогось позитивного ефекту в підвищенні врожайності. Тобто це факт, який ми не можемо заперечувати. Якщо говорити за цей рік, як склався, він склався набагато більш несприятливо, ніж минулий. Ви маєте на увазі з осені, коли? Звичайно. Ми мали надзвичайно тривалу посуху, вона 3 місяці майже тривала, і сіять практично неможливо було в оптимальні сроки. З однієї сторони, це погода, а з другої сторони, я хочу сказати, хоча це, можливо, сприйметься виробничникам не зовсім зрозуміло, бо як пшеничник я завжди говорив, що різке збільшення таких культур, як соняшник, кукуруза, соя, які пізньо збираються, а вони збільшились 2-2,5 рази відверто, вони лишають озимі культури, зокрема пшеницю, попередників. Попередники для пшениці озимої повинні збиратися за 1,5-2 місяці до посіву, щоб можна було своєчасно обробити ґрунт і накопичити певну кількість вологи для отримання всходів. Якщо взяти область, вона десь 30, може 35% має тільки таких попередників. Це інше сіється по соняшнику, по кукурудзі, по інших пізніх культурах. Зрозуміло, що отримати сходи неможливо було. І тому, якщо говорити за посівну кампанію, яка відбулася осінню минулого року, вона була розтягнута, почалась в кінці вересня і закінчилася аж в листопаді місяці. І сьогодні, коли ми говоримо за стан, в більшості випадків у нас розкущених посівів немає. Можливо, я точно не можу сказати, але за моїми підрахунками десь, можливо, 1050-60 тих посівів, які, ну, будемо говорити так, з осені війшли в зиму в розкущеному стані. Це з усіх 750 посівів? Абсолютно вірно. Всі інші пізні посіви. Так це навіть посіви, менше 10%. Так склалося, що спочатку дощів не було, а потім в кінці вересня, на початку жовтня пішли дуже сильні дощі, які теж затримали посів, бо в грязі ніхто сіяти не буде. І тому отримали всходи, у кращому випадку це 3-4 листочки. Про що це, говорить? Ось уявімо, що ви вже зараз на нараді. Є така ситуація, 50 тисяч розкущених, 700 не розкущених. Значить, я вам скажу, що озимі культури, вони, пшениця перш за все, вона проходить певні етапи розвитку. І надзвичайно важливий етап розвитку – це осінньо-зимовий. Осінні для того, щоб 50-60 днів вона розвивалася, утворювала стебла кущення. І нормально, коли пшениця входить в зиму в розкущеному стані, коли утворюється узел кущення, має 3-4 стебла. А це ті стебла, які, в принципі, формують урожай. На сьогодні ми про цей стеблостій не говоримо, бо їх немає просто-напросто. Це можна сказати, що урожай під загрозою? Я зараз порозсуждаю і не будемо наганяти паніку, але звичайно, що десь дуже близька ситуація була і в прошлому році.
Але є відмінності. В чому? Що ця зима абсолютно не схожа на ту, яка була в минулому році. В минулому році практично не було морозів. Там були два похолодання, такі невеличкі. І пшениця майже всю зиму вегетувала. Тобто йшов процес накопичення біомаси, відростала коренева система. І коли весною відновлення вегетації було 16 лютого, тобто надзвичайно рано, а це фактор дуже важливий. Чим раніше пшениця відновлює вегетацію, тим більше можливості весняного відновлення елементів продуктивності, зокрема кущення. І от в прошлому році вони були просто ідеальні. І ті посіви, які не були з осені розкущені, вони за рахунок зимового періоду весни дали певну кількість продуктивних стебел, і, ви знаєте, сформувався хороший урожай. В цьому році ситуація складається по-іншому. Я практично в багатьох господарствах проглядав стан посівів. Ми не маємо на сьогодні кущення. І саме головне, що практично не утворився вузол кущення і вузлові коренева система, яка і являється надзвичайно важливою для весняного розвитку, для накопичення маси і так далі. Значить, і ще один фактор, який я хотів би звернути увагу. Якщо в минулому році ми не мали температурних мінусових стресів, то в цьому році ми їх мали, і їх було аж три. Треба сказати відверто, і в честь нашим селекціонерам, хочу себе трохи похвалити, бо озимі сорта, озимої пшениці, які на сьогодні в області, вони майже там 90%, вони мають здатність навіть в такому стані проходити процес загартування, накопичення пластичних речовин, які захищають від низьких температур. Тобто ви хочете сказати, ті господарства, які посіяли сорти саме одеської селекції, в більш кращій ситуації, ніж ті, що абсолютно зробили... вірно. Навіть тоді, коли в узлі кущення було мінус 12, мінус 14 градусів, з таким незначним розвитком пшениця витримала. Які це сорти? Та це практично сорти, які на сьогодні найбільш розповсюджені. Це Антонівка, це Благодарка, це Місія, це на сьогодні зараз цілий ряд нових сортів пішло. Ну, звичайно, і Куяльники ще є в виробництві. Тобто всі ці сорти показали себе в цій ситуації дуже добре. І ми на сьогодні можемо констатувати, це якраз позитивний факт, незважаючи на слабий стан розвитку, в більшості випадків пшениця перезимувала. Якщо й будуть якісь незначні пошкодження, вони будуть виражатись десь в межах 3-5%. Чи маєте ви інформацію з тих 700 тисяч, які поки що не дуже розкущені, скільки вже буде абсолютно пересіяно, скільки не перезимували, чи значить, зарано говорити? Я думаю, що ми цю інформацію на нашій нараді надамо, бо ми ведемо величезні дослідження із відрощуванням монолітів, рослин і так далі. На сьогодні я скажу, що ні одного ще поля ми не мали такого, що була повна загибель. Є поля, які загиби складає десь 20-25%. Так і є. Безумовно, є пошкодження, якщо пшениця має там якісь кущення, то і кремні стебла, наземна частина. Але я хочу сказати, взагалі-то по зовнішніх параметрах ми не спостерігаємо загибелі, але фізіологія рослини така, що є скриті пошкодження або латентні пошкодження, так названі. І в цьому році пшениця отримала стрес. І треба мати на увазі, що для відновлення вегетації, для репарації тих пошкоджень, які виникли в процесі зимівлі, треба певний час і певні умови. Перш за все, надзвичайно важливо, коли відновлюється вегетація. В цьому році вона десь починає відновлюватися в цей період. Вже позитивні температури, тобто це ранній період, це дуже добре. Але для цього, щоб більш ефективно і інтенсивно почали процеси відновлення, на сьогодні надзвичайно важливо, щоб озимина була вже підживлена. Тобто перша рекомендація – підживлювати вже зараз? Якомога раніше. І я думаю, дуже добре зробили ті господарства, які в цей період, коли були останні заморозки, морози, будемо говорити, вони вже цю роботу почали. На сьогодні, коли наступило тепло, поживні речовини ввійшли в ґрунт, і вони вже сприяють інтенсивному відломленню вегетації, утворенню кореневої системи, регенерації тих пошкоджень, які є. З урахуванням того стану озимої пшениці, яка є, яка сьогодні норма підживлення, ви рекомендуєте? Ну, зрозуміло, що підживлювати, я вважаю, що в цьому році треба зробити таким чином.
На слабких посівах треба підживити якомога раніше і дати десь норму мінімум 200 кілограм діючої речовини азоту на гектар. Це може бути аміачна селітра, це може бути карбамід, це сульфат амонію може бути, різні азотні добрива, які на сьогодні треба внести. Є проблеми на сьогодні в господарствах із придбанням, із сінами, із всім іншим. Оце мене більше всього турбує. Бо я вважаю, що в цьому році, якщо не будуть підживлені озими, то буде стояти питання, чи буде урожай, чи його взагалі не буде. Тобто, чи буде, можна буде це поле використати для отримання урожаю, чи не можна. Тому, ви говорите і про кількісні, і про якісні показники майбутнього врожаю без підживлення? Безумовно. Значить, щоб регенерувати зараз, щоб відновити, щоб забезпечити нормальний хід розвитку рослин, треба якомога підживити раніше, так? І в подальшому, звичайно, будуть виникати інші проблеми, оскільки пшениця є зріджена, боротьба з бур'янами, боротьба з шкідниками, боротьба з іншими речами. Але тоді можна буде це говорити, коли вона відновиться, коли вона дасть кущення, коли закладуться елементи майбутнього урожаю. На сьогодні надзвичайно відповідальний період. Надзвичайно відповідальний період. І я хотів би особливо звернутися до виробничників. Не прогайте час. Перш за все, визначитись станом посівів. Треба накласти на полях плівкові теплички, щоб можна якомога раніше побачити стан. Ну, на півдні вже видно, а на центральній і північній частині Одеської області ще там де місцями лежить сніг, то це треба зробити обов'язково. Чи зробити, взяти моноліти, чи відібрати рослини для відрощення пучковим методом. Але треба знати по кожному полі, який стан, наскільки життєздатні рослини. Якщо життєздатні складаються таким чином, що на одному квадратному метрі ми маємо 300-350 живих рослин, це поле можна планувати для отримання врожаю, бо пшеничне зерно в цьому році буде надзвичайно, ну, надзвичайно цінне і необхідне, бо ми не можемо прогнозувати такого високого урожаю, як минулі роки. То це дуже відповідальний період, і ми на цьому будемо обов'язково детально зупинятися і давати рекомендації нашим виробникам. Тобто сьогодні ще зарано говорити, да, який рівень буде пошкодження хворобами, шкідниками, ну, бур'яни вже підуть пізніше? Ну, звичайно, наші спеціалісти, фітопатологи, ентомологи можуть давати прогнози. Але, знаєте, завжди на перший план ставиться те, що більше всього нас турбує. А турбує нас сьогодні той стан і перезимівля, життєздатність рослин. Уже коли рослина, пробачте, в полулетальному чи летальному стані, то мова про хвороби не йде. От це надзвичайно такий важливий і відповідальний етап, з яким ми повинні визначитись. Анатолій Адамович, хочу залучити вас до нашої бесіди. Пшениця, зрозуміло, як перезимувала. Почули ми, скільки посіяли озимого ячменю. Давайте почнемо з того, чи задоволені ви кількістю тих тисяч гектар, які посіяли озимого ячменю, в якому стані ми увійшли в зиму, як перезимували і з чим підійдемо до пересіву, можливо? Ну, завжди плановий посів озимого ячменя – це 300 тисяч гектар. І сіють навіть часто більше, ніж 300 тисяч. В этом году не засеяли. Почему? Год совершенно неординарный. Озимый ячмень возделывается в Одесской области 60 лет. В 57 году был занесен в реестр первый сорт озимого ячменя академика Гаркавова Одесский 17. И с тех пор 60 лет сеется озимый ячмень. А в этом году, это первый год за 60 лет, когда мы озимый ячмень посеяли только половину у нас в институте. Значит, вначале была засуха, а 3 октября мы начали сеять, и начались бесконечные дожди. Значит, то, что мы успели половину сортоиспытаний посеять, они попали под эти дожди, а после дождей сразу резкое похолодание. То есть они совершенно в неудовлетворительном состоянии. Хотя морозы, дати были для них не страшны, он живой сейчас, ячмень. Но нет совершенно узловых корней.
Значит, мы сеяли целый месяц, а потом я распорядился, мы прекратили посевную и перенесли ее на весну. А зимний ячмень можно сеять и весной. У него даже типично зимние сорта, у них короткая стадия яровизации. Они при, даже мартовские похолодания, они проходят стадию яровизации, выколашиваются и дают прекрасный урожай. Угу. Тобто, значить, ви можете сказати, що такий стан ячменю, який на ваших дослідних ділянках і сьогодні в Одеській області? Точно такий же. Точно. Значить, і ми, во-первых, так, вот я говорю, мы сеяли в течение месяца. То, что мы сеяли 3 октября, ну, есть там 2-3 листочка, так? Даже 4 листочка есть. А то, что мы сеяли в конце октября, мы не могли сеять, дожди все время шли. А потом в ноябре мы можно было сеять, но земля была уже настолько забитая и заплывшая, что глубже, чем на 1,5 сантиметра сеять было невозможно. А это опасность, и очень большая. У нас, когда начинается настоящая весна в Одессе, значит, сразу начинаются суховеи. Ну, в советское время их называли астраханские суховеи, что это аж степи засушливой Астраханской области, эти сухие суховеи доходили до Одессы. И сразу же у нас пересыхает верхний слой земли, сразу пересыхает. А узловых корней нету, значит, коротенькие зародышевые корешки, 2-3 сантиметра, значит, если на 10 сантиметров пересохнет верхний слой грунта, значит, будет гибель от высыхания. Мы проверили, мы тоже взяли монолиты, весь зимний ячмень живой, но он страшно слабый. Ну как это без, к весне вышли без узловых корней? Значит, вот в этом как раз будет и проблема. Собственно, и много посевов пшеницы точно таких же. Без узловых корней. Я вчера, кстати, встречался с руководителем частного большого предприятия в Раздельняцком районе. Это Гриневецкий Валерий Рафаилович. Ну, у него ситуация намного лучше. У него даже есть хорошие посевы, 5-7 этих листьев, да? Но кущение тоже только вот вроде только началось и прекратилось, потому что, понимаете, дожди сопровождались холодами. И вот, вот это вот есть опасность, что, значит, у нас, собственно, повторяется 12-й год. В 12-м году у нас тоже были такие в области слабые посевы. И пшеницы, и ячменя, но причина была другая. Просто была засуха страшная с осени. Что робити зараз? Сейчас, значит, и тогда была гибель, кстати, и пшеницы, и ячменя от высыхания вот этих слабых посевов, которые не образовали узловую корневую систему. И у нас эта опасность есть и такая в этом году. Вот в связи с этим я полностью поддерживаю то, что говорит Николай Антонович. Собственно, он картину обрисовал, она годится и для ячменя, то, что он рассказал по пшенице. Конечно, надо начинать обязательно с подкормки. Понимаете, чтобы дать, так сказать, стартовое, так сказать, удобрение, чтобы вот теплые дни бывают, влага сейчас есть, достаточно влаги, и чтобы они начали развиваться. Главное сейчас у нас получить узловую корневую систему. Значит, для этого, значит, я считаю, для того, чтобы не было гибели от высыхания, эти слабые посевы после того, как будет проведена подкормка, их надо обязательно прикатать, уплотнить почву, то есть подтянуть оттуда же влагу, которая, если будет засуха весенняя, вернее весенняя суховея, чтобы нейтрализовать этот вред, который она принесет, мы должны прикатать, чтобы влага всегда была в зоне этих узла, которого тоже правильно сказал Николай Анатольевич, он еще не образовался. Мы еще только ждем, чтобы образовался узел кущения. И вот если, так сказать, придавить эти растения, у нас опыт такой был уже, ну, я же говорю, я уже 57 лет занимаюсь селекцией ячменя.
Прикатывание давало всегда положительный эффект. Это был еще мой учитель, академик Гаркавый, это у него был любимый прием. Вот когда такие слабые посевы, что их нужно прикатать. То есть первая рекомендация – подживить, друга – подкатать. Да. Значит, и вызвать кущение. А вот когда начнется кущение, вот тогда надо обработать посевы, будет фунгицидами. Потому что уже заболевание полосатым гелинтоспориозом уже наметилось уже с осени. Вот это неприятные холода, такие все, да. А полосатый гелинтоспориоз может уничтожить 100% урожая. Мы уже имеем большой опыт. Так сказать, обязательно обработать фунгицидами, а потом второй раз по флаговому листу. Это, так сказать, прием. Европа обрабатывает ячмень 4 раза от нестостебельных заболеваний. Мы обрабатываем 2, нас достаточно, так сказать. И вот таким путем надо обязательно... Но теперь еще. Вот эти недосеянные посевы озимого ячменя. Будут компенсировать ярым ячменем? Нет, можно еще сеять озимый ячмень. Який срок, в який термин еще можно встигнути? Да весь март можно сеять. Значит, те посевы, которые, но обязательно надо обработать почву, чтобы можно было заделать на нормальную глубину и чтобы нормально они кустились. Влаги в грунте достаточно в этом году, как никогда. Так? Значит, мы должны провести культивацию. Значит, ну, посеять с удобрениями, конечно. Если мы хотим получить, все-таки компенсировать. То, что такого урожая не будет, как в прошлом году, это однозначно. Но чтобы все-таки как-то компенсировать вот этот недостаток урожая, значит, надо все-таки то, что будет сеяться весной, сеять с удобрениями обязательно. Какие сорти уже можно сеять у березня? Сейчас. То есть сейчас можно... Сейчас, вот если, вот начало марта, можно сеять и двуручки, и чисто озимые. С середины марта можно сеять двуручки. То есть, и вот эти посевы, которые мы проведем озимого ячменя сейчас весной, они дадут выше урожай, без всякого сомнения, чем то, что сеялось с осени. Так зараз все перестанут сеять восени и начнут сеять только наступного года? Ну, все-таки от весенних посевов мы тот урожай, что можем получить с осени, мы не получим. А урожай наши сорта дают, ну, очень высокие. Ну, приведу самый такой яркий пример, я люблю. Значит, «Прогресс Агро», фермерское хозяйство Балтского района, Лазаренко Михаил Дмитриевич. В 2016 году 102 гектара получил урожай сорта 9 вал по 101 центнеру. Посеял 15 тонн, получил больше, чем 1000 тонн. Понимаете? То есть сегодняшние сорта озимого ячменя, они могут давать колоссальный урожай, если соблюдать технологию. И потом, ну, а сегодня я абсолютно убежден, мы тоже сейчас готовимся продолжать посев озимого ячменя у себя в институте. А потом уже будем говорить, переходить на яровой ячмень. Но обязательно нужно, так сказать, учесть, что в этом году ярового ячменя будет посеяно в области больше. Почему? Чем, ну, потому что все-таки будет гибель, вот я считаю, вот там, где слабые совершенно посевы такие, где там 1-2 листочка, они все-таки, их боюсь, что они погибнут от высыхания, как и гибли в 2012 году. Угу. И потому, значит, надо готовиться сеять яровой ячмень. Яровой ячмень тоже, если технологии правильные, тоже дают у нас урожаи. Допустим, в прошлом году у нас сорт «Аватар» дал 74 центнера зерна с гектара. И «Вакула», и «Водограй», значит, и «Эней», значит, и «Гермес» новые сорта, и «Световид». Они все давали в прошлом году у нас выше 70 центнеров зерна с гектара в институте. Мы все-таки стараемся придерживаться классической технологии. Так что, если постараться, можно, ну, значительно повысить производство зерна
в Одеській області, навіть в цьому неблагоприятному році. Анатолій Іванович, уявімо, що ви виступаєте. Да? Це така в нас телевізійна нарада. На що ви ще звернете увагу, виступаючи у вівторок перед аграріями? Окрім того, що підживити, підкатати, весь березень сіяти і робити ставку на ярий. В основному, значить, у нас там не буде сильно багато часу. Ну, у нас теж тут не дуже багато, але... У нас там буде всього-навсього з Ніколаєм Антоновичем по 15 минут. Так в нас в ефірі теж ми вам даємо по 15-20, так що говорить. Это самое. Ну, во-первых, сегодня я уже послал в поле с фотоаппаратом своих помощников, они заснимут все посевы, которые мы покажем аграриям, чтобы они видели именно состояние в поле. Значит, то, что мы уже проверили, весь озимый ячмень живой. Даже самые плохие посевы, которые мы сеяли в конце октября. Он живой тоже этот. Які сорти перезимували найкраще з одеської селекції? Звичайно, напевно, достойний? Достойний без всякого сумнення. Достойний, значить, достойний, кстати. Значить, ми всі дворучки сіємо в демонстраційному посіві ярового ячменя. І причому великими блоками, такими по 10 соток кожен сорт сіється. Так от, значить, коли при весеннім посіві из всех сортов, когда в оптимальный срок ярового ячменя, в оптимальный срок, когда мы сеем, значит, достойный дает самый высокий урожай. Он самый адаптированный, чего он и является чему до сих пор главным сортом Украины до сих пор. Хотя сейчас его теснят и 9-й вал, и Снежная Королева, значит, его теснят. И новые у нас сорта есть хорошие, значит, они будут это. И вы відчуваєте, с руками зменшується любовь аграриев до ячменю, чи збільшується навпаки? Я даже думаю, что она увеличивается. Почему? Потому что... Раньше озимый ячмень сеялся в основном в 4 области Украины. Это Одесса, Николаев, Херсон и Крым сеяли. А сегодня даже наши сорта озимого ячменя сеются в Полесье. И яровые ячмени, кстати, понимаете, падает очень культура земледелия. Вот то, что говорил Николай Антонович, засилье, так сказать, подсолнечника, привело к тому, что почвенное плодородие резко упало в Украине. Резко украла. И вот мы, допустим, у нас самый распространенный на сегодняшний день сорт ярового ячменя «Сталкер». А сорт создавался для пустыни. Понимаете? Для пустыни создавался. А он сеется в Полесье. Он дает тоже 70 центнеров зерна с гектара. «Сталкер». Ну, это совершенно не для лесостепи, для Полесья. Значит, там просто такой уже низкий уровень земледелия, что сорт «Сталкер» там дает самые высокие урожаи. А по поводу, значит, ну, конечно, я скажу несколько слов о посеве ярового ячменя. Значит, по нашим многолетним данным, вот что, сеять надо тогда, когда приходит весна. Не задерживаясь. Почему? Потому что влага ж быстро уходит. Значит, надо только весна прийшла, можна сіяти, надо сіяти яровий ячмінь. Якою має бути температура ґрунту і температура повітря? Значить, температура ґрунту практично ніякого значення, от по моєму многолітньому опиту, не має. У нас були роки, коли ще, я говорю, жив був учитель Гаркавий, у нас повністю вимерзали посіви озимого ячменя. Пустое поле. Мы сорт «Дерибас» посеяли 10 января, и он дал 70 центнеров зерна с гектара, яровой сорт. То есть там, ну, теоретики придумывают, что надо выждать температуру, а надо чем раньше посеять, тем лучше. В цьому році, коли ви рекомендуєте сіяти ярий ячмінь? Тут я вот что хочу сказать. Значит, сеять надо, когда приходит весна. Но 50-летние данные мы анализировали в институте. Чем позже приходит весна, тем выше урожай ярового ячменя. Это значит, почему? Идет накопление влаги, значит, снег, значит, что мы не могли рано посеять. Самые высокие урожаи мы получаем ярового ячменя, когда весна приходит в конце марта, в начале апреля. И тогда будем сеять. Потому вот часто, вот, значит, почему-то все считают, что вот календарные сроки, вот надо придерживаться. Это не календарные сроки, а время прихода весны. И вот мне часто звонят со всей Украины. Вот календарные сроки посева ярового ячменя закончились.
Я говорю, а условия как у вас? Влага есть, земля подготовленная есть. Сейте в апреле. Вот Североблость Украины может смело сеять до мая. И даже в начале мая. И получит нормальный урожай. Почему наши сорта ярового ячменя, мы старались сделать их фотопериодически нейтральными, по крайней мере, малочувствительными, чтобы они не реагировали на удлинение дня сильно. И чтобы они продолжали куситься. Потому что раньше было так. Удлиняется день, кущение прекращается. А сейчас наши сорта кусятся и на длинном дне. Що ж, дякую, Анатолію Адамовичу. Хочу залучити до бесіди Вячеслава Михайловича. Цифри. Соняшнику в Одеській області буде посіяно 435 тисяч. Кукурудзи планують теж посіяти, збільшити кількість. Одеська селекція буде представлена у цих 435 тисяч гектарах сьогодні? Чи знову ж таки левова частина, це буде іноземна селекція соняшнику? Ну, я би розподілив таким чином, що деяку площадь займуть гібриди Grand Star устойчиві, це технологічно, євролайтінгові, тоді гібриди іноземні, і обов'язково будуть наші гібриди, тому що наявність є насіння високої якості, до речі, в цьому році, гібридів таких як Віват, Базальт, Селянин і є фахівці, які на ці гібриди орієнтуються. Щодо кукурудзи, їх площадь буде не досить значна, але наші гібриди теж вирощувалися. Є вони і на півдні, в господарствах Арцизького, в господарствах Ізмаїльського, Болградського району, на півночі. Так що ці культури будуть представлені у нас на полях нашої області. Микола Тонович, ось ви зараз говорили про ситуацію з озимою пшеницею на Одещині. Чи спілкувалися ви, можливо, з аграріями з інших регіонів, зі своїми колегами-науковцями, в цілому по Україні, яка ситуація з озимою пшеницею зараз? Спілкувався, звичайно. Неоднозначна ситуація. Вона, можна так сказати, північно-східна частина, це Харківська, Сумська, частина Полтавської, Дніпропетровської області, які зуміли посіяти до дощів, вони більш-менш в нормальному стані. Але остання частина України, степової зони, я маю на увазі, Одеська, Миколаївська, Херсонська, частина Запорізької області, ситуація така, як у нас, не набагато краще і не гірше. Тобто ті рекомендації, які ви зараз говорите про нашу область, можна адаптувати? Я скажу, що треба до честі аграріїв Одеської області, площу, яку зайняли, посіяли, це, мабуть, одна із кращих областей по зайнятій площі озимої пшениці. Бо деякі області, в тому числі Херсонська, Ніколаївська, не досіяли. Західний регіон, він більш в кращому стані. Ну, звичайно, це регіон не основний для виробництва зерна пшениці. Ну, там інші проблеми були. Там пізні сроки збирання сої, пізні сроки збирання кукурудзи. Вони збирали навіть у грудні ще під снігом. І ще стоїть кукурудза і зараз. Вона не дала можливості зиму їх посіяти. І там стан не зовсім такий. Я нещодавно був на одному форумі, у Києві проводив журнал «Фермер». Я, звичайно, радуюсь тим успіхам, які аграрії досягли останні роки в виробництві, збільшення виробництва зерна в цілому, зокрема кукурудзи, та й пшениці є тенденції. Але хотів би застерегти, що це не є закономірністю. Наше завдання – отримати сталі врожаї кожен рік. А та ситуація, яка у нас сьогодні склалася, вона гіпертрофована в відношенні структури посіву. Не можна розганяти до таких площ економічні, мов би, вигідні культури, чи як ліквідні їх називають, як соняшник, рап, ріпак, там, кукурудза, соя. Бо і коли на самому початку ця програма планувалася, я засторогу цю висказував, треба чітко думати про основну хлібну культуру пшениці. Бо не дай Бог,
щоб Україна ще відчула нехватки хліба. Я думаю, що такі роки – це не є якоюсь надзвичайною подією. Вони – це нормальні для України. І тому, розвиваючи інтенсивні технології, намагаючись отримати максимальні урожаї, ми покращуємо середні показники, збільшуємо виробництво зерна, його експорт і таке інше, не задумуючись про наслідки. Наслідки вони мають цілий ряд негативних. І, зокрема, Анатолій Адамович говорив про ґрунти. Вони надзвичайно виснажуються. По-друге, мінеральне живлення без органіки, а органіки практично ніхто не вносить, веде омертвлінню цього ґрунту. Субстрат. Мікробіологічні процеси, які там, вони подавлені, і навіть якщо там є якісь органічні рештки після урожаю, вони не переробляються, бо нічим уже мікрофлора загинута. Надзвичайно негативні явища спостерігаються після багатьох гербіцидів, які мають свою післядію і таким чином також знесилюють наш ґрунт. За це треба думати і не думати, що сьогодні, а завтра, мов би, ми не живемо і не працюємо. В зв'язку з цим цей рік, і ми про це на нараді будемо говорити, треба підходити до землеробства, особливо в таких складних регіонах, як степ України, надзвичайно грамотно, надзвичайно з великим науковим обґрунтуванням, щоб забезпечити щорічне отримання достатньо хорошого урожаю. Достатньо хороший врожай більшість розуміє в кількісному показнику. Не. А ось я хочу спитати, наскільки з урахуванням цьогорічних погодних умов він буде настільки ж якісним? Тому що ви маєте Одеська на увазі якість зерна? Якість зерна, правильно. Значить, є загальна біологічна закономірність. Чим нижчий урожай, тим показники якості вищі. Не, це філософія. Тобто ми можемо говорити, за якість зерна можемо не хвилюватися? Ні, звичайно, будемо хвилюватися, бо можна і низький урожай отримати, і поганої якості. Але на цей показник можна впливати. Це якраз і добрива, і захист від хвороб, і своєчасне збирання. І шкідників. Ви розумієте, ми говорили про підживлення, але я не хотів розкривати всю технологію вирощування пшениці для цього року, я про це на нараді буду говорити. В цьому році я вважаю, що надзвичайно важливим фактором буде це позакореневі підживлення, які треба буде проводити, можливо, два, а інколи три рази. Це той фактор, який може дати можливість процесу вегетації покращити ситуацію і з урожаєм, і особливо показниками якості зерна. Тобто, маючи загальну біологічну закономірність, це не значить, що вона в цьому році проявиться в повній мірі. На синки все відбувається навпаки. Я хотіла б підсумувати бесіду. Ось я не даремно запросила вкотре з великою повагою моїх шановних вчених селекціонерів, тому що без науки, без знань не можна отримати тих показників, до яких прагнуть сьогодні наші аграрії. А власне самі аграрії цікавляться, звертаються до вас. Чи це ось ми поговорили, і інформація пішла в одну сторону. Вячеслав Михайлович, наскільки сьогодні ви, як керівник селекційно-генетичного інституту, відчуваєте, що той чи інший відділ має двосторонній зв'язок з аграріями і в ньому є потреба. Я вам так скажу, що по складу своєї місця керуючого, через мене йдуть дуже великі звернення, як письмові, по інтернету, по ліцензійним угодам. Я можу вам сказати, в масштабах держави, що в нас практично немає тільки відносин з виробниками Закарпатської області. Це такий окремий район, який він більше до Угорщини. Практично у всіх областях нашої держави ми маємо ліцензійні угоди, ми маємо звернення за насінням всіх практично культур, особливо пшениці, ячменю. Це перше. Друге, звертаються і в телефонних режимах, в телефонному режимі. І я маю можливість зустрічатися на різних нарадах, але от сидять два поважних таких чоловіка, які практично по 10, 12, 13 дзвінків обов'язково кожен день. Ті виробники, які користуються нашими сортами, нашими розробками, вони... І це той зворотній зв'язок, який також необхідний науці, як і виробникам. Тому що на цьому ми формуємо свою політику дальнішу.
Шановні телеглядачі, нагадаємо, що обласна регіональна нарада з комплексу підготовки і проведення до весняно-польових робіт року 2017-го відбудеться 28 лютого в селекційно-генетичному інституті о 10-й годині чи об 11-й? О 10-й годині. Тому, якщо у вас є можливість і бажання, завітайте. А якщо не матимете, дивіться телепроект «Агроолімп», у якому наші вчені-селекціонери давали вам необхідні рекомендації. Я дякую і Анатолію Адамовичу, і Миколі Антоновичу, і В'ячеславу Михайловичу. Нагадаю, що сьогодні в гостях у нас були представники селекційно-генетичного інституту. Якою буде тема нашої наступної програми, покаже погода, політика і час. Наразі ж я, Альона Новічкова, дякую вам за увагу. До побачення.